Вітає вас, це окрема думка в прямий ефір на канал Цівіа. Ми запрошуємо напередодні дня незалежності політиків політичних експертів, аби збагнути, яким буде наше незалежне українське майбутнє. Сьогодні наш гість народний депутат України Олександр Даній. Леся, вітаю вас. Добрий день а, ну мені здається, що ви якраз та людина, яка власне і писала і пише сучасну історію України. І мені здається, що цю річницю ми не дуже оптимістично зустрічаємо. В чому причина? Є прості відповіді, є складні відповіді. Так. Ви абсолютно праві, що я один був з тих, хто виборював незалежність. До речі, нещодавно один з колишніх чинних діячів народного руху сказав: пам'ятаєш, що ти власне залишився єдиний з центрального проводу народного руху в часів виборів в незалежності зараз в парламенті. Тобто ця плеяда вже відійшла. І дуже мало тих, хто боровся за незалежність, зараз є серед українського політика. Зараз вже інша плеяда. Тих, хто прийшов з світу бізнесу, здебільшого. А романтики, ідеалісти вони виборювали незалежність виборювали ще до нашого покоління, це покоління дисидентів, потім вже пощастили і нам в кінці 80-х. Для нас була головна мета це сама незалежність. Ми думали, що якщо нам здається, вдасться здобути, то вона буде як манна небесна. Відразу буде і демократичні цінності, відразу буде і європейський, Україна, європейський рівень життя. І те, що е, творення незалежної держави це дуже складний механізм. Це прийшло розуміння згодом. А ті, хто були тоді при владі, ну, так звана комуністична наукатура, вони, на відміну від нас, розуміли а, кілька інших речей, ну, наприклад, вагу коштів. Угу. І вони перерозподілили між собою а, фінансові потоки, призначили бути бізнесменами. Вихідців з Компартії, комсомолу, КГБ, потім до них долучився криміналітет. І от весь цей конгломерат він став фінансовою елітою. І в подальшому прикупив політичні сили, політичні партії. Причому їм все рівно, що прикуповувати, можуть про українські, можуть про потім можуть бігати, міняти їх як рукавички. А населення втратило можливість впливати на політику, бо е доведено до краю, ну фактично без грошей майже же братського, напівжебратського стану, не може за рахунок своїх зарплат, пенсій, стипендій утримувати громадські організації політичних партій. Відповідно, всі ці структури потрапляють під п'яту олігархів, так званого олігархату. І оце замкнене коло, яке дуже важко розірвати, бо олігархату вигідно, щоб українці були бідними. Бо якщо ти бідний, в тебе не вистачає часу на роздуми про демократію, про духовність, ти займаєшся лише. Тим, що дбаєш за свою родину, вишукуєш вишукуєш кошти на їжу, одяг, там, ну максимум освіту для дітей. І це от така вища планка. Саме тому вони зацікавлені, щоб українці були бідними, тому що тоді вони будуть підпорядковуватися. Так, ми ну що за це ви боролися. А, і от тут звичайна ділема, та? так. чи за таку Україну боролись? Звичайно, ні. А, в мріях це була ремонзована абсолютно інша держава. Але я не жалкую. Жодного дня, який я провів на умовних барикадах, тобто в боротьбі, за що кидали і в кенівську тюрму, за що виключали з університету, за що проводили вдома обшук. Mm -hmm. Тобто достатньо складний начебто, період з набагато гіршими наслідками, не персонально для себе, а для країни, аніж очікував. Тобто, ще раз кажу, Україна повинна була бути іншою. Але от тут на перше ваше запитання, відповідь є простий, Зараз шляхи подолання, здавалось би, а є більш складні. Прості це віра в українського Вашингтона. Пам'ятаєте, що Шевченко писав, а діждемось, колись. одні там інтелектуали львівські, наприклад, написали статтю про деголі. А так от мрія була колись, яка привела під час помаранчої революції Ющенка дуже багатьох. Зараз так само частина людей вірить в Месію. До речі, з протилежного боку, у уособлення цих мрій, які так само не справдились, був Янукович. Я думаю, що так само ті люди, які за нього голосували, зараз ну, значна частина гризе собі лікті. І оце простий шлях. Підбір зараз іншого лідера, а далі як рулетка, вдасться, не вдасться. Складніший шлях може вдатися. А може ні. А є підґрунтя, що вдалося? А, На чому? Складно, складно, тому що зараз політиком такий, що е, навчились говорити багато хто красивих речей. Набагато, наприклад, красивіше за мене говорять. Е, питання, що всередині у цього політика? Е, коли е, чехи обирали Гавела, то було переконання, що він діятиме так, як каже. А у нас, на жаль, такого переконання, щодо багатьох політиків просто нема. Як він себе поводитиме в подальшому, ніхто не може передбачити. І це реальна проблема. Тому що зараз дуже багато в політиці не ідеалістів, які йдуть у владу для того, щоб зреалізувати якісь своє бачення і національний проєкт. А дуже багато хто хоче збільшити своїх свої бізнеси. Подивіться, скільки у нас бізнесменів в різних політичних силах. Тому тут є проблема. І ідейних людей все менше і менше в політиці. Як на мене, то от нехідь зараз з боку ідейних людей політикою, вона небезпечна. Повинен бути новий призов ідейних людей в політику спробувати зреалізувати. Свій проєкт для держави, зреалізувати себе, зрештою, як е, людей, які спроможні втілити цей проєкт. І зараз таких людей не вистачає їх немає, чи вони бояться, чи це якась така звичайнісінька українська аморфність, тому що мені здається, навіть якщо е, от ми весь час згадуємо там, скажімо, Саакашвілі, е, до речі, якого президентська каденція також вже там восени спливає, однак е, він щиро е, кажучи. Закоханий в те, що він робить. І коли він буде не торгово-розважальні центри, а скажімо, театр, і коли Дамінго приїздить і захоплюється, і, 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 і Саакашвілі спостерігає за, за ним, і, і він натхнення і сили від того сам і задоволення отримує, що він бачить, як це відбувається, як це будується. І він цим дійсно сам відверто, щиро цікавиться, а чим цікавиться наша влада. Скажу, що ви згадали про Сакашвілі, лише так. вчора в соцмережах, ми ж зараз значною мірою живемо в інтернеті. Так. А, м, пройшла фотка, де, звичайно, якась дівчина проходила десь по Батумі, побачила Сакашвілі без охорони, з нічого вона сфотографувалась і написала підпис от Хочу такого президента який ходить, не боїться, ходить без охорони. Це, до речі, показник. А, у наших політиків я вживу таке слово. Сленгове захмарні понти вони е відразу е відчувають себе небожителем з, з мірою тому що вони прийшли з, з світу бізнесу. І подивіться, між політиком і е суспільством значною мірою стіна. Від з охоронців, з чиновників, з турнікетів. Я пам'ятаю, в Мюнхені я потрапив в 91-му році. Перше враження було не від полиці їхніх, які звичайно різнилися від там, українських чи радянських. А я йшов по вулиці, по Марінплац Плац з представником німецької молодіжної там організації. Каже, давай зайдемо до, до мера. Я кажу, та ми ж не записувались на прийом. Каже, мав проблем. Щоправда, міського голови не було, був заступник міського голови, як зараз пам'ятаю, 27 років, молодий хлопець сидів там в джинсовій сорочці. Нас пропустили без ніяких турнікетів, без ніякого запису. Звичайний громадянин може зайти угу. до керівника міста. У нас це просто нереалістично. У нас значний Шлагбаум між суспільством і, і, і політиками. І от з, з цієї дрібниці вже все починається. Тобто людина е, заходить як на п'єдестал, на якийсь там подіум і вважає, що він е, кращий, що він нічим не зобов'язаний суспільству. Хоча насправді він повинен зреалізувати проєкт і себе як реалізатора цього проекту ну, але сто... для суспільства а стосовно от політичних проєктів ну е, е, я не знаю чи можемо ми говорити сьогодні про будь-яку ідеологію чи є вона сьогодні в сьогоднішні, сьогоднішній владі. однак те що е, здобув е, кравчук він сказав що е, ми отримали незалежність е, ну серед досягнень кучми ну хіба що роздуми про те що ми втримали цю незалежність не сталося ніякого розколу ющенко був переконаний в тому що він приніс в країну демократію він збив Ріг цю демократію. Які здобутки ідеологічні Януковича, як думаєте? Ну, оця теза розхожа достатньо, що немає ідеологічних партій, немає ідеології, вона помилкова. Насправді є ідеології, і вони помітні від реалізованих програм. Вони помітні в культурному житті, в гуманітарному житті. в... Є політичному житті, в економіці. Ну, наприклад, партія регіонів висловлює інтереси великого капіталу. І подивіться, у нас задихається зараз дрібний і середній бізнес. А це ідеологія безперечно. Вони роблять а, зелену, а, зелений коридор для великого капіталу, власне, а, тих капіталістів, які їх привели до влади. Натомість а, зменшують можливості розвитку для середнього дрібного бізнесу. А на диво і Європа, і Америка 40-60% ВВП, тобто створення всього продукту економічно. Це дрібний і середній бізнес, а ніяк невеликий капітал. А, у нас же це а, глухий кут. Я вже не кажу про те, що зараз хвиля просто забирання бізнесу. Бізнесмени стогнуть, що у них в різний спосіб силовий або тиск будь-який забирають. Це просто бізнес. Спочатку був розтрощений бізнес умовно помаранчевий потім умовно нейтральний, а Тепер вони вже забирають у своїх. Але ще раз кажу, це ідеологія підтримка великого капіталу. Перше, друге, в гуманітарній сфері. Значною мірою ідеологія російського націоналізму це складова нинішньої влади. Mm -hmm. Не всі далеко. Сповідують в нинішній владі цю ідеологію, але значною мірою там є такі ідеології, як Колісніченка, як Табачник. І Подивіться, Табачника навіть Інукович не наважуються зсунути з місця. Тобто, ну виглядає, що це взагалі квота Кремля. І деукраїнізація і русифікація вони продовжуються за нинішньої влади. А це чітка ідеологія. Наступна, достатня така. Ну, скажем, дивна позиція влада, начебто, демонструє і декларує готовність, як і попередні влади, інтегрутуватись інтегруватися з Європою. Про це декларував і Ющенко, про це декларував і Кучма. Саме за ним були підписані і знати, наприклад, угоди. Про це декларував і Кравчук. Натомість принципи, які сповідує Європа. Не хоче тут впроваджувати. А в принципі, це, наприклад, ну, прозора судова система. Це також ідеологія, це не просто практика, це ідеологія. Підпорядковуються судді. Закони, чи вони підпорядковуються вертикалі на чолі, угу. якої стоїть той чи інший керівник. Олеся, ну все, що ви окреслили, це така нищівна ідеологія. Ну, Для держави так. Саме тому ми зараз і в, на такому. На жаль, низькому місці я взагалі думаю, що найбільше корисно для українців це вчити мови і подивитися світ. Тоді можна було порівняти, Україна мала надзвичайно добрі старти позиції в кінці 80-х на початку 90-х. З е, е, і промисловістю, і з інтелектуальним потенціалом ми були десь на рівні з тією Польщею, Угорщиною, Чехією. Тепер між нами прірва колосальна. І е, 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 я був здивований, коли Болгарія і Румунія, які вважалися біднішими за нас країни, вони вже були прийняті до е, Євросоюзу. І е, е, ми тепер поступово підходимо, що невдовзі будемо вже бідніше Албанії. Тобто Україна буде найбіднішою країною в Європі. Оце вирок нинішньої влади. Не українцям, а нинішній владі. Але українці обирають таку владу. І от це наша доля відповідальності. От коли ми усвідомимо, що не з Марсу з'явився Кравчук, Кучма, Ющенка і Юнукович, а це вибір українців, і можна чітко казати завжди невдалий. Але українці ніколи не обирали борців за незалежність. Жоден з чотирьох президентів не боровся за незалежність. Цей е, вибір націй, з іншого боку, це вирок націй. Тобто, Чехи змогли обрати е, Васлова Гавела, який боровся. Протикомуністичного режиму. Поляки змогли обрати Валенсу, який боровся проти комунізму. А у нас, коли був вибір в 91-му році, причому варіативність була чорнові, Лук'янка, Юхновські борті за незалежність, але нація обрала Кравчука. І це був от такий. Загуздавалось би ідеолога Ну, здавалось би компромісний, а насправді конформістські uh -huh. вибір нації. Нація злякалася стрімких змін змін і просування до Європи. І от зараз потрібно uh -huh. усвідомити, що от таке уповільнення воно приводить до того, що світ рухається швидше, uh -huh. і невдовзі ми будемо змагатися не з європейськими країнами, а з азійськими країнами, які вже випереджають. Так само, і е, наше відставання або ну, якщо ми йдемо по 20 сантиметрів в рік, то хтось рухається е, в метр, і відповідно відстань між нами ще більше і більше. Ну, прогнози не вдячна справа, але все ж таки, е, наступний рік. А можливо навіть за два роки, якою буде Україна, і як ми можемо пережити президентську кампанію з погляду на те, що зараз відбувається в політичному житті, яка ракеровка політичних сил буде? Зрештою, ця помилка кличка ну нібито помилка перекладача, чи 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 буде вона роковою для, для кличко, як для кандидата на О, перше? Я не бачу в цьому помилки навпаки. Я вважаю, що слід вже домовлятися не за місяць до виборів. А вже домовлятися в опозиційному середовищі про єдиного кандидата, і в цьому плані, якщо говорити про трьох найбільших очільників партій: Кличко Єцунюка і Тягнебока, то єдиний, хто Кличко сказав, що необхідно домовлятися ще перед першим туром. Це офіційна позиція їхньої партії, і на мітингу 18 травня вона була озвучена. А там же на мітингу спільному мітингу 18 травня і іценюк і тягнебок озвучили, що вони не збираються узгоджувати mm -hmm. кандидата на першому турі, але лише вже на другому турі. Я вважаю, що це помилка, яка допомагатиме Януковичу і відповідно збільшує, збільшуватиме його шанси. І якщо має право балотуватися там, мають право балотуватися три лідери найбільших партій, чому не мають право балотуватися інші опозиціонери, ну, кожен з нас може захотіти і, і матиме аналогічне право і звертатися до, до виборців, до громадян. <гум> Мені здається, що більше оптимальний варіант це все-таки домовитися вже. Про спільного кандидата в цьому плані у кличка більше шансів, бо у нього більше електоральне поле і менше негативний рейтинг в той же час мені здається, що питання не лише в одному лідері, президенті, а подивіться, у нас жодна політична сила не наважувалася перед президентськими виборами казати те, що казали, що є нормою в Європі. А хто після перемоги? А, буде команда біля президента. Угу. А, хто ці люди по прізвищах, по персоналях і які у них проекти власні на реформування тієї чи іншої галузі? Я хотів би знати: а хто буде в спільній команді? Прем'єром, хто буде в спільній команді? Міністром освіти, міністром економіки? Міністром фінансів, хто претендуватиме на посади керівників обласних адміністрацій. Це моє право як виборця, які робитиме свій усвідомлений, осмислений вибір. І е, це право нації знати для того, щоб на другий раз не наступати на граблі. Адже обрали тоді Ющенка з одного боку, знали двох персон, які будуть ще поруч. Але не знали, а, а хто е, решта системних управлінців та, і які та, у них та, погляди. Та. І саме тому абсолютно після того реформи вони або гальмувалися, або не проводилися взагалі. Вони були хаотичні, вони були несистемні. Ну в гуманітарній сфері можу про це докладно розповідати, чого не було зроблено і що треба було робити, і це неправильно, і не, не можна постійно наступати на, на ті самі граблі. Тому питання не лише в одному е, лідері е, кандидати в президенти, хоча воно безперечно важливе. А навчити е, дуже важливо навчитися е, е, бути відвертими і прозорими з виборцями, мати план. І не боятися цей план оприлюднювати. А план це не лише один аркуш на папері. Звичайно, це стратегічне бачення, але це і люди, провайдери цього плану. Тобто, хто буде цей план, хто його писав, власне, хто його усвідомлює, розуміє і хто його буде впроваджувати. А мені здається, що цього року така якась суспільна втома існує. І е, ніхто не, не очікує, що е, цей день незалежності буде таким святковим днем, насправді. Всі приймають сприймають його як звичайнісінькі вихідні, як спосіб просто побути зі своєю родиною. Чому так? Немає такого піднесення, яке було ще, мені здається, минулого року. <кій> а, ви праві, з одного боку. З іншого боку, це є а, а, дуже Така а, небезпечна тема, коли перекладання а, м, власних зусиль відбувається психологічно на когось іншого. Uh -huh. Знаєте, я був на львівському телебаченні на Азійку, і там а, було опитування uh -huh. а, в одній з програм, а, а, що або хто от може змінити ситуацію. А, і 66% відповіли, що основна проблема чому, на чому раніше uh -huh. була проблема, що основна проблема, що немає лідера в Тобто люди не усвідомлюють а, інших проблем, угу. що необхідно проводити зміни з себе. Що необхідна і персональна активність, і активність своєї громади і своїх структур чекає знову якогось місця. Так, тобто не буде розчарування, чи не буде дуже багато. І, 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 та, і зараз, так? от такі розчарування, певне міру, вона пов'язана з дуже продовженим етапом, періодом психологічної травми після невдалої угу. наслідків помаранчої революції. І е, я постійно на зустрічах на лекціях питаю: ну добре, ну скільки ви будете розчаровані? Та -та -та. рік, два, п'ять, десять, двадцять угу. все угу. життя будете казати, ну от проблема, що нас там кинули, угу. от ми тепер е, не, не довіряємо. Добре, все життя і діти, і онуки це буде так само. Чи може нарешті е, можете спроможні бути зробити встряску і почати працювати? Угу. Але це означає, що людина е, е, змушена буде працювати самостійно. Що не так просто людині, значить, доведеться долати внутрішню лінь, внутрішню заздрість, внутрішню агресію, внутрішню безкультурі і це проводити над собою. Не хтось буде вирішувати, а над собою, що дуже непросто. Але без цього я абсолютно певен, без такого реформування внутрішнього, від персонального реформування до суспільного реформування нічого в Україні не зміниться. Тобто, ми повинні усвідомити для того, щоб змінити ситуацію в Україні. Ми повинні проводити роботу над собою, вчитися працювати краще, uh -huh. вчитися не смітити, вчитися виходити на не за гроші, на мітинги і демонстрації, uh -huh. якщо відповідають ідеї нашим поглядам, вчитися відстоювати власний вибір, вчитися. Все життя це, це навчання. Але і ніякий там умовний кличко, і ценюк, як раніше, це е, Ющенка чи Тимошенка чи Янукович, ситуацію не вирішую. Треба робити самостійно. А це вже ідеологія і набагато оптимістична, аніж та, про яку ми сьогодні говорили. Я щиро вдячна вам за таке відверте інтерв'ю. Ну, Я власне, вітаю вас зі святом, тому що ви власне особлення цієї незалежності. І коли ми бачимо вас в парламенті, ми сподіваємося. Що все ще є надія, що Україна утримає цю незалежність, і ми будемо говорити з гордістю і згадувати людей, завдяки яким ми здобули цю незалежність без крові. Дякую вам за вітання. Вітаю вас навзаєм і сподіваюся, що і сьогоднішній ефір він підштовхне всіх нас до осмислення і до дій, тому що незалежність це не лише одноразове свято. Ми як його здобули, тепер повинні відстоювати і відстоювати для всіх. Для себе, для своєї родини, для своєї громади, а це значить покращувати наше життя. Олександр Даній, народний депутат України «Сьогодні це Україна. Моя думка». В цю студію прямо ефір на канал ТВА. Ми запрошуємо людей, чиї думки нам надзвичайно цікаві. Ми зустрінемось завтра у цій же порі. На все добре, щиро дякую вам. Ну я думаю, що насправді е, ви озвучили сьогодні свою ідеологію про, про те.